Всім привіт! Темою сьогоднішнього відео буде термічна обробка. Для прикладу я буду пояснювати її вам на заготовках під шоломи. Шоломи в нас в принципі складаються, саме купол шоломів, з 4 частинок. Вони перш за все відштамповуються на пресі на гарячу і підкалюються. Тому першим етапом термічної обробки в нас буде відпал. Відпал – це коли заготовку нагрівають до високої температури, а потім дуже-дуже повільно вона остиває разом з піччю. Для чого це робиться? Завдяки цьому процесу метал стає дуже м'яким. І тоді ми можемо переходити до процесу кування і надання форми, котра нам потрібна. Після того, як шолом готовий, він проходить процес нормалізації. Це нагрівання шолому до критичної точки, під час якої знімаються усі напруги з виробу. І він остиває просто на повітрі. За рахунок цього процесу ми знімаємо напруги, котрі були нанесені за рахунок ковки, та напруги зі сварних швів. Тепер переходимо до процесу гартовки. Гартовка сама себе представляє нагрівання шолому до високої температури, а потім різке охолодження його в мастилі. Ми використовуємо сталь 30 ХГСА, і якщо її охолоджувати на воду, то є високі ризики того, що вона потріскається. Це залежить насамперед від товщини сталі. Для шоломів ми використовуємо сталь товщиною 2, 2,5 та 3 мм, тому краще використовувати охолодження на мастило. Кінцевим етапом термічної обробки є відпуск. Відпуск робиться після гартовки. Сам себе він представляє нагрівання сталі до середньої температури, потім витримка на цій температурі і подальше охолодження. Під час процесу гартовки шолом набирає твердість і стає дуже крихким. Відпуск направлений на те, щоб зняти зайву твердість з шолому, але лишити його пластичним та міцним. Відео на тему твердості ви побачите за посиланням десь ось тут. Бережіть себе та побачимось в наступному відео.